ярких мавок, твоєвим будівництві, виноровстві, ресторатор, світ дизайн і сайденець. Ти погоджуваєшся з Богом, розмовляю з сатаною, говорив, що все завершиться хлопальною війною. Ви кричали йому, Якове, чого іще боятись, буде те, що заслужили, станеться хвалоса. Будуться усі прокляття, справляться усі прокляття. Покладайся на пророків і молодше на коліні. Шарпореве, і що він за лісницею вночі озалипає. Смерть її дориці, ніж і прилягає спати. Стука пліни, пора придавай, виборами скатувати тривало. От наш уваглою, своєму паранойю. За що ти дубовлений, сатаною? Пропащі дружі, створити лицяця, буди нас вивезе.